відчути задовго до того, як найбільший у світі літак приземляється на аеродромі в Гостомелі. Гучно, елегантно і красиво мрія летить додому. Після серії напружених гуманітарних перевезень Ан-225 робить короткий перепочинок, щоб за кілька днів знову вилетіти на допомогу якійсь із країн. Цього разу – Канаді. Мрія повертається порожньою, повертається вона з Греції за Фін. Після виконання рейсу з гуманітарним вантажем з Китаю до Греції. Станом на сьогодні літак вже виконав близько 7 подібних рейсів. І в кожному з них він мав неперевершений успіх. Її всюди зустрічали як королеву натовпом прихильників. Навіть попри карантин та заборону збиратися більше двох. У Варшаві, куди Ан-225 прилетів уперше, навіть трансляція наживо, організована службами аеропорту, не зупинила любителів авіації. Литовище було обліплене тими, хто хотів на власні очі побачити це українське диво. Вони це чекали як подія, звісно. Навіть якщо ти бачив її неодноразово і в небі, і на землі, все одно кожен приліт відліт мрії, як вперше. Не милуватися цією гігантською красунею, здається, не можна. Скільки років в небі, а вона досі викликає захоплення та шок глядачів. У глядачів захоплення, у замовників вдячність. З 11 квітня, відколи Ан-225 полетів у перший після модернізації рейс, найбільший у світі літак подолав майже 140 тисяч кілометрів. Це 7 навколосвітніх подорожей. Такої інтенсивності роботи мрії, дуже специфічної з точки зору перевезень машини, в авіалініях Антонова не пам'ятають. Можливо, лише півтора роки тому, коли вона виконувала серію рейсів у Південній Америці. Там була серія рейсів із 12, але вони були досить коротенькі. Тут же ж рейси, вони трансатлантичні, транс-тихоокеанські. Її зустрічали президенти та прем'єри, писали та висловлювали вдячність уряди країн та приватні компанії. Утім, за час інтенсивної роботи, коли кожного рейсу Ан-225 привозив невеликий за вагою, але рекордний з точки зору об'єму медичний вантаж – близько 1000 кубометрів, мрію згадували не лише добрими словами. Виконуючи гуманітарні рейси, Ан-225 потрапив у низку скандалів. Перший розгорівся у Польщі, де тривають президентські перегони. Спершу опозиція підняла питання вартості перевезення. А згодом з'ясувалося, що респіратори стандарту FFP2 і FFP3, які закупив уряд для захисту медиків, не були сертифіковані для використання в Євросоюзі. До того ж, більше мільйона медичних масок, які прибули на борту «Мрії», польські чиновники закупили у Китаї у четверо дорожче. Польська преса охрестила скандал операції «Антонов». Хоча ані «Мрія», ані авіалінії «Антонова», державна компанія-експлуатант найбільшого у світі транспортного літака, до суті цього скандалу не дотичні ніяк, крім, власне, самого комерційного перевезення. Як державне підприємство «Антонов», ми виконуємо замовлення наших замовників. В нас є контракт, в нас є свої зобов'язання і відповідно до цього контракту ми виконали свої зобов'язання в повному обсязі. Тобто до нас претензій ніяких бути не може. Другий скандал чекав на «Мрію» вдома. Місяць тому, 23 квітня, Ан-225 привіз в Україну сотню тонн тих самих масок, рукавичок, респіраторів та костюмів. Засобів, таких потрібних медикам та країні у боротьбі з коронавірусом. Особливо зважаючи на те, що відсоток зараження серед медиків в Україні сягає рекордних 20% від усіх інфікованих. Цей привіт красуні зустрічав особисто президент. А згодом з'ясувалося, що перевезення оплатила компанія «Епіцентр», яку контролює нардеп Олександр Герега. І частина вантажу, яка не обкладалася ввізним митом та податком на додану вартість, є комерційною і призначена для продажу у мережі будівельних супермаркетів. Офісу президента довелося довго пояснювати країні, чому Зеленський зустрів саме цей рейс. При цьому другий приліт «Мрії» на замовлення «Нафтогазу», коли в Україну прибув справді гуманітарний вантаж для лікарень та медиків усіх областей, керівництво держави проігнорувало. Утім, на замовлення «Мрії» ці скандали не вплинули ніяк. Графік гуманітарних перевезень цим літаком зверстаний на місяць вперед. Це не останній рейс, і ми плануємо виконати ще
три, а може чотири рейси наприкінці травня, початку червня. Далі літак стане на невеличке технічне обслуговування. Що стосується Саліса і Мрії, то ізначально був план використовувати її по програмі НАТО. Її готували для роботи в рамках програми Саліс – стратегічних вантажних авіаперевезень в інтересах НАТО. Але щойно Мрію поставили на крило, авіакомпанію буквально завалили замовленнями на інші, такі потрібні у цей час гуманітарні рейси. Так як із-за пандемії фактично само ж НАТО змінило пріоритети по воєнним доставкам груза, і тому ми це все перепланували в залежності від требувань ринку. Ми не очікували, що буде такий суттєвий попит на цей літак на ринку авіаперевезень щодо вантажів, які пов'язані з коронавірусною інфекцією. І так трапилося, що і ми підготували літак саме вчасно, і попит виник саме в цей час. Коли є попит, то є й пропозиція. Тому ми залюбки запропонували цей літак для наших замовників, і він виявився дуже ефективним, бо він може перевозити дуже багато вантажу одночасно, дуже багато об'єму вантажу одночасно. Але перед тим, як Мрія вирушила у перший після модернізації рейс, потрібно було отримати всі дозволи на прольоти над територіями країн, на посадку у конкретному аеропорту, на дозаправку літака та перепочинок екіпажу. І організувати все це потрібно було у надкороткі терміни, бо всі країни-замовники рейсів потребували медичний вантаж на вчора. В роботу включився весь відділ оперативного планування. Для них і раніше робота 24/7 не була в новинку. Через відмінність часових поясів та замовлення зі всього світу спеціалісти відділу працювали і вдень, і вночі. Але за цих півтора місяці до цілодобового режиму роботи додалася нагальність та гостра вимога. На вчора. Перші труднощі у нас виникли з самим Китаєм, тому що у них ізначально по правилам за 7 робочих днів треба подавати заявку мінімум для того, щоб для отримання розрішення. Вот. Это первый был вопрос. Начали говорить, давай, вот сегодня, на завтра, как хочешь, решай. Любые письма готовы предоставить там от министров стран любых, послы, консулы и так далее. Щоб вирішити, проблему довелося залучати посольство України в Китаї, яке дуже допомогло авіалініям Антонова. У результаті дозвіл на політ Мрія отримала за день до відльоту. З часом, каже Максим, Китай сам зрозумів, що скорочення терміну видачі дозволів у його ж інтересах. Зрештою, за всі вантажі, які возять надгабаритні ани, Китай отримує гроші, потроху відновлюючи підкошену коронавірусом економіку. Самі ж китайці поняли, що їм необхідно упрощати процедуру отримання розрішення. І вони її упростили до 7 днів, до 3 днів робочих, а потім взагалі до 1 дня. Зараз вони вже почали обратно це немножко закручувати. Зараз до 3 днів опять. З 20-х чисел березня у перевезенні гуманітарних вантажів задіяний майже увесь флот авіаліній Антонова. 5 із 7 Русланів – Мрія та старий добрий Антей, який компанія використовує як літак допомогу. Коли обсяги вантажів трохи більші, ніж може взяти Ан-225 чи Ан-124, Антей забирає решту. Так, у тандемі два цих ани спрацювали, коли Мрія вдруге доставляла в Україну гумвантаж. Так літаки працюють і досі. За цей час, доставляючи країнам такий потрібний медичний захист, літаки авіалінії Антонова подолали 1 327 000 км. Руслани за цей час 49 разів обернулися довкола землі. Всі самоліти загружені. І зараз кожен заказчик бореться за те, щоб взяти собі самоліт на перевозку груза. Із-за цього ми намагаємося максимально уплотнити розписання, наскільки це можливо. Дуже короткий відпочинок, тому що така була напряженная работа, и мы пытались не выйти из этого графика. Тяжко? Ну, нелегко, скажем, но устаешь, потому что... Сергій Тарасюк якраз із того самого екіпажу «Мрії», який після першого польоту в Китай 11 квітня майже 2 тижні поспіль возив гуманітарні вантажі у Польщу, Францію, а потім в Україну. Це були нелегкі тижні, зізнається пілот. Перепочинок був лише на сон. І кожного разу, як прилітали в Тяньцзінь, один з китайських аеропортів, близько 17-20 годин доводилося чекати в літаку. Доки відповідні китайські служби плюс українські техніки вантажили в «Мрію» тисячі коробок з захисними костюмами
шлемами, рукавичками, масками. Виходити з літака екіпажу Китай не дозволяє і досі. Ну, от ми були три рази там, і менше, по-моєму, 17 часов не було. Було 17, 18, по-моєму, як-то навіть один раз 21 час там пробили. А чи так довго? Тобто загрузка ж менше? А вони ж ящички, розумієте, і вони заповняють все пространство. І тому це довга загрузка. Що ми робили? Були наверху там в самоліті, спали, кушали, там фільми смотрели, читали. Єдине, що ви ж розумієте, що це ж польот туди, в Китай, потім там 18 часов в самоліті і потім ще возврат в Алма-Ату. Звісно, воно так усталість чувствовалось. Щоб забезпечити цю безперервність польотів з мінімальним перепочинком у Казахстані та деяких країнах Європи, авіалінії Антонова комплектують усі подібні рейси посиленими екіпажами. От про прогулянки містом чи повноцінний відпочинок між польотами у цей період не йдеться. Та й не хочеться зараз ніде гуляти, зізнається Сергій Тарасюк. Ми в этой Франции, в Шатору, там жили обычно в центре городка этого. Это провинция Шампань, она недалеко от Парижа. И всегда там в субботу, в воскресенье, там на этой площади, там устанавливали сцену, народ гуляет, там музыканты, там вот. А сейчас я вам покажу фотографии. Прилетел, мама дорогая, никого. Вообще на улицах никого, пустые улицы. Вот. И это в гостиницу, отдохнули, в автобус и на самолет. И вот такой режим работы, что не пойдешь никуда, не погуляешь, конечно. Але інтенсивністю польотів пілотів авіалінії Антонова не злякаєш. Щоразу, як у світі трапляються катастрофи та природні лиха, саме антоновці оперативно поспішають на допомогу. А от порожнє небо та майже порожні аеропорти для Сергія Тарасюка в новинку. За 40 років роботи у небі він, зізнається, таке зустрічає уперше. Відчуття, каже, такі, наче потрапив на зйомку фільму про апокаліпсис. Звісно, так непривично літати, коли один в безкрайнім небі. Ну, коли-никогда якийсь самоліт. Тож, звичайно, там, щоб вклиниться, там, хто веде зв'язь, радіст, то треба виждати там момент, коли ніхто. А так, тишина, летимо дні. Ну, іноді пролетить там якийсь теж грузовий самоліт. Вот. Да и на заходе, и везде сейчас пусто в воздухе. Угнетает, конечно, немножко. Что-то такое произошло, что все стоят. Прилетаешь, аэродром, аэропорт, заходишь в аэропорт, пассажиров нет. Там появляются только какие-то служащие в масках. Там. В Китай прилетаешь, там все в этих комбинезонах, там, в этих защитных костюмах. И понимаешь, что насколько это все серьезно, конечно. Але справді серйозна та дуже небезпечна ситуація із розповсюдженням коронавірусу нині не в Китаї і не в Європі. У Сполучених Штатах Америки кількість інфікованих наближається до 1 600 000 осіб. Майже 95 тисяч загинули від вірусу. За останню добу більше 20 тисяч нових заражень. І саме в цю країну, в епіцентр зараження, Нью-Йорк, полетів після відпочинку та обсервації Сергій Тарасюк. Ми летимо Алма-Ата, Китай і далі Грузна Америку. Через Японію, Аляску, Нью-Йорк. Потім повертаємося обратно в Китай. І второй рейс зробимо опять же через Японію, Аляску на Атланту. І потім вже по Європі, там Італія, Кефлавік і домой. Там на момент розвантаження, там тільки розвантаження, там завантаження немає. Наші спеціалісти тільки знімають з груза швартовочне обладнання, і після цього працюють тільки служби аеропорту. Наші спеціалісти зовсім не підходять до цих людей. І все це у захисних костюмах, масках, окулярах, рукавичках. Технічні спеціалісти авіалінії Антонова, які займаються завантаженням, розвантаженням, з перших гуманітарних рейсів працюють винятково у захисті. Хоча часом це буває нелегко, визнає керівництво авіаліній.
Приміром, коли мрія прилетіла з гумвантажем у Грецію, там температура повітря сягала 40 градусів. Ми всі розуміємо, що зараз екстраординарна ситуація не тільки в нашій країні, і в країнах Євросоюзу, Європи, і Азії. Тому і льотний склад, і технічний з розумінням ставляться до цієї ситуації. І тому зауважень на оцей графік про праці в нас поки що нема. Донедавна у цій роботі були задіяні всі екіпажі авіалінії Антонова. Нині інтенсивність перевезень трохи впала, хоча надгабаритним літакам ще працювати і працювати. Польоти «Мрії», «Русланів» та «Антея» розписані до кінця червня. Трохи легше стало із ночівлею, зізнаються антоновці. Раніше, крім Казахстану, Німеччини та часом Азербайджану, ночувати антоновським екіпажам не дозволяли ніде. Боялися зараження. Нині і Польща, і Франція, і Греція дозволили відпочинок українським пілотам. Хоча таку лояльність виявляють не всі. Некоторые, да, сейчас послабляют свои требования в этом плане, ограничивая, например, тем, что мы даем декларацию о том, что мы контролируем состояние нашего экипажа в плане, там, что у них нет никаких симптомов заболевания. Вот, и они сейчас как бы верят тому, что мы им декларируем, и дают нам отдыхать. Но некоторые страны продолжают запрещать, там, например, тот же Израиль, Мальта. Вот Израиль у нас было, мы туда за грузом летели. Вот. Сначала они нам отказали в отдыхе, а потом вообще отказали нам в выполнении данного рейса, перенеся его на неопределенный срок, именно вот из-за пандемии. Хоча всі антоновські екіпажі, коли прилітають в Україну, проходять тижневу обсервацію на одній із баз відпочинку держпідприємства. До і після ізоляції пілотам та техпрацівникам роблять тести на наявність вірусу. А у ході гуманітарних рейсів екіпаж машини виконує вимоги меморандуму, які прописало антоновцям керівництво. Ми на момент загрузки не дозволяємо заходити внутрь літака великої кількості людей. Скільки туди заходити? Ну, це такий специфічний груз, що більш ніж троє-п'ятеро людей, які займаються завантаженням чи розвантаженням, там просто не потрібно. Крім того, якщо ті ж «Руслани» чи «Антеї» виконують у цей період суток комерційні рейси, а є й такі від постійних замовників, усі ті, хто супроводжує вантаж, перед посадкою літак надають довідки про стан здоров'я та результати тестування на наявність вірусу. У цьому випадку не зайве і перестрахуватися. Навіть коли в нас був бум перевезень з Китаю, ми не відмовляли нашим замовникам, нашим специфічним замовникам, в тому, щоб ставити їх рейси на програму між рейсами з Китаю. Віталій щось зізнається, коли світ накрив коронавірус, він прогнозував, що надгабаритні ани залишаться без роботи, як у часи найбільшої для світової економіки кризи. Помилився. І нині ця робота успішна та взаємовигідна для усіх сторін. «Мрія», «Руслани» та «Антей» допомагають світу захищати медиків у боротьбі з небезпечним вірусом. Країни, оплачуючи ці гуманітарні рейси, допомагають Антонову жити і будувати літаки. Принаймні, літак. Перший серійний Ан-178, призначений для Міністерства внутрішніх справ Перу, держпідприємство «Антонов» будує за власні кошти, зароблені гігантами-анами. А ще всіх тих, хто в рамках авіакомпанії напружено працює у ці непрості для країни та світу тижні, гріє думка, що і Антонов-Україна внесли у світову боротьбу з пандемією свій чималий внесок. Ми виконуємо дуже корисну справу. Ми перевозимо вантаж, який потребує зараз світове суспільство. Ми можемо внести якийсь свій вклад по боротьбі з цим бідствием. Це приносить моральне удовлетворення того, що ну, когда есть работа, и когда ты видишь в том, что это в твоей работе нуждаются, это очень мотивирует. Для нашей страны это имидж, что мы можем допомогти чимось, хоть чимось країнам світу. Тому що надважкі літаки, такі як Антонов 124, Антонов 225, це єдиничні літаки. Тому я вважаю, що в тих країнах, де ще не знали нас, тепер нас знають. Не тільки Антонов, а й таку країну, як Україна.